Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про порушення, що мали місце напередодні виборів до Верховної Ради України та у день голосування. З нами експертка громадянської мережі «Опора» в Дніпропетровській області Юлія Лисенко, я вас вітаю, та заступник начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Володимир Боганіс. Володимир, я вас вітаю. Власне, до вас перше питання. Які порушення ви фіксували на протязі самої кампанії та у переддень дня голосування? Якщо говорити про кампанію, то у нас більшість порушень адміністративних, а саме такі найбільш розповсюджені і за заявою, в тому числі, громадської мережі «Опора», це незаконна агітація, в основному це борди, на яких не було вихідних даних, або листівки, або інші друковані матеріали. А також досить розповсюджена була розклейка реклами на громадському транспорті. Ми маємо і в Кривому Розі, і в Кам'янському дуже багато таких випадків, і саме найбільше в Кам'янському у нас складено адміністративних матеріалів. Це, до речі, на приватному транспорті має право? Приватний має, але якщо це, наприклад, вже таксі використовується, то вже немає. Тому оце близько 100 таких порушень було зафіксовано. Вже в сам день голосування у нас були також адміністративні десь порушення таємниці голосування, десь розповсюдження даних, ну, але там вже в залежності від кваліфікувалася або адміністративна, або кримінальна відповідальність. Небагато було кримінальних справ порушено саме в день голосування. І в загальному у нас за весь виборчий процес їх 16. Тому можна сказати, що десь народ вже привик, більш став дисциплінований, більш свідомий, тому що у нас, що в першому, що в другому турі було дуже багато випадків винесення бюлетня, спроби. Президентські вибори ви маєте на увазі? А от зараз у нас був такий один такий випадок. Ну, там відповідальність, хоча це кримінальне, але це обмеження волі до 2 років. Пані Юлія, до вас теж питання як до спостерігача напередодні виборів під час парламентської кампанії, які порушення ви фіксували, можете наведете конкретні приклади, знову ж таки. Володимир Романович правильно зазначив, що дійсно кандидати найбільш частіше порушували саме правила розміщення агітації, і ми підозрюємо, що це була агітація з поза меж виборчого фонду. Тобто ми знаємо, що кандидат має відкрити виборчий фонд, який обмежений певною сумою, і саме з цього виборчого фонду мають всі агітаційні матеріали бути надруковані. Якщо там немає вихідних даних, вони не зазначені, це означає, що, можливо, тут є порушення не тільки правил розміщення там політичної агітації, а й порушення саме через те, що це ідея фінансування з поза меж виборчого фонду. Це чому це важливо? Тому що це порушує саме права кандидатів, інших кандидатів, які також змагаються за цю посаду і не порушує так. А є такий більш кандидат, який не знаю, більш заохочений якимось чином або має більші ресурси. Він може заклеїти весь округ. Саме для цього це робиться. І от саме цікаво, що на цих парламентських виборах самі кандидати вже почали звертатись до суду, а потім вже й до поліції. Як ми знаємо, під час перебігу цього судового засідання один з кандидатів подав позов до суду саме от за такі порушення. Оскільки його конкурент розмістив білборд без вихідних даних. Ну, от я знаю, що мали місце такі факти, коли концерти, скажімо, якісь естрадних співаків чи інші використовували як трибуну для політичної агітації. Ви фіксували такі факти і чи є це порушенням? Ми фіксували такі факти і на президентській кампанії, і під час цієї кампанії до парламенту. Проте ми не можемо сказати, що це було порушення, що це заборонено законом. Ні, насправді вся передвиборча агітація має бути відбуватися з виборчого фонду. І якщо кандидат таким чином, що передбачено законом там організувати мітинги, концерти та інші там масові заходи, тобто якщо це фінансується з виборчого фонду, то це можливо.
Ми знаємо, що, ну, до прикладу, так, великі сцени, які були організовували так у нас концерти, першу годину було оплачено з виборчого фонду, ну, тобто так повідомляють кандидати. Ми це перевіримо пізніше, коли вже будуть відкриті ці дані, ми зможемо подивитися, чи дійсно це було, ну, чи дійсно це було правдою. А потім відбувався концерт, але вже як благодійний концерт, не з виборчого фонду, і там не було агітації. Ми були відвідали, наші спостерігачі, дуже велику кількість таких концертів, і агітацію ми от цього разу ми не фіксували. Хоча дійсно це може бути сприйнято як там заохочення виборців більш лояльно ставитись до тих чи інших політиків. Питання до обох учасників нашої розмови. Напевно, почнемо з вас, пане Володимире. Напередодні дня голосування є так званий день тиші. За його порушення передбачається адміністративна відповідальність. Ну, було багато, скажімо так, сірої агітації, і навіть дехто фіксував пряму агітацію. Чи були якісь адміністративні протоколи складені, і чи фіксували ви, як спостерігачі, власне, таку агітацію, пане Володимире? Було. У нас близько 15 протоколів було складено саме в день тиші, але, ну, знову ж таки, сіра, ми її називаємо скрита агітація. Ми ще в час президентських виборів складали такі адміністративні матеріали і подавали в суд, але суд не вважає це агітацією і, в принципі, ще раз фіксувати те саме, подавати спроби робити до суду, ну, немає змісту, тому що є вже декілька рішень суду, ми і подумаю, і познаю, ще подавали свого часу. Тому зараз там приходь 21 числа, чи зробимо їх ще раз, ну, всі ми прекрасно розуміємо, але прямих закликів нема. Зелений фон, який там використовували, чи там інший фон, який використовували, там сонячник на синьому фоні. Всі прекрасно розуміємо, але я закликав ще при президентських виборах і зараз хочу сказати, що, повірте, якраз з зеленою командою досить така прикра ситуація склалася в Дніпрі, коли конкуренти скористалися, скажімо так, недосконалістю закону і провели агітацію своїх кандидатів під тими самими, майже тими самими гаслами, під тими самими майже кольорами. І довести, що вони щось порушили, абсолютно неможливо, тому що були зареєстровані на тих кандидатів і товариство з обмеженою відповідальністю «Слуга народу», і благодійні фонди «Слуга народу», ну, мали право використовувати цей слоган. Це не зовсім чесно, я вважаю. Але перш за все треба поняти на тих політиків, які таку скриту агітацію допускали ще при президентських виборах, зараз при парламентських, скажімо, допустили. Я вважаю, що тут треба вносити зміни в закон і забороняти таку скриту агітацію в тому числі. Тому що це абсолютно не красить ні правлячу партію, ні кандидатів, які хочуть стати біля влади і розказувати людям, як, по яким правилам жити. Якщо ми починаємо свою, так скажу, агітацію з порушення певних правил і норм, і ми показуємо, як ми вміємо користуватися. Це вхочення до влади, точніше. Так, от ми вміємо користуватися недосконалістю закону, то, певно, це неправильно. Давайте міняти закон, давайте самі не порушувати його, не користуватися прогалинами, а прийшовши до влади, давайте міняти ті прогалини, давайте робити таким чином, щоб в майбутньому права були однакові для всіх. Кожен мав право на агітацію, і це право було забезпечено, незважаючи, ти при правлячій коаліції, чи ти при правлячій партії, чи ти взагалі самовисуванець. Ти маєш бажання, маєш в собі, відчуваєш силу, будь ласка, ми маємо надати і забезпечити права абсолютно кожного бажаючого, хто висуває свою кандидатуру. Ну, власне, пані Юлія, да, чи фіксували ви такі факти і ваше ставлення до сірої або прихованої агітації, як спостерігача? Я хочу повністю погодитись з паном Володимиром Романовичем про те, трошки доповню, якщо можна, є з приводу якраз прогалин в законодавстві на цих виборах, це особливо стало помітно, про те, що
є такий спосіб агітації, реклами саме в соціальних мережах. Тобто під час президентської кампанії побачили, що сама кампанія робилась в мережі інтернету, це стало популярним і доступним, так, до, ну, це доходить реклама до кожного виборця, він може побачити, там, лайкнути або там комунікувати зі своїми штабами або навіть кандидатами. І тому ми побачили на цих парламентських виборах, коли кандидатів, ну, ми знаємо, в Дніпропетровській області найбільша кількість кандидатів, і практично всі вони замовляли рекламу на Фейсбуці, вона не так дорого коштує, ну, кожен може собі замовити. Ну, залежить від об'ємів реклами все-таки. Ну, звичайно, але, ну, в принципі, там показати кілька разів можна. Проте, хочу зазначити, що от реклама саме в соціальних мережах, в мережі інтернет, вона поки що не регламентується ні цим законодавством про вибори народних депутатів, ні про вибори там президента України, а і навіть в новому виборчому кодексі також немає жодної інформації про те, як ми маємо регламентувати, чи, ну, ми як спостерігачі реагувати на цю рекламу в Фейсбуці, наприклад. В день тиші ми дійсно побачили, що такої реклами стало набагато менше, відсотків на 70, хоча одночасно... Ви маєте на увазі реклами в інтернеті? Так, реклами в інтернеті. Хоча разом з тим з'явилися в інтернеті реклами проти якогось кандидата. Тобто там з'явились такі брудні ролики, там, ну, такого змісту, які можуть дискредитувати того чи іншого кандидата або там політичну силу. І я думаю, що ми маємо зробити висновки з цієї кампанії і вже в подальшому це якось регламентувати і, ну, спостерігати, щоб це дійсно було також з виборчого фонду, щоб кожен міг замовити там, наприклад, певну кількість, так і що ж таке. Ми знаємо, що Facebook для нашої країни – це одна з 50 країн, яка має таку позначку, як, ну, коли реклама, і реклама це стосується політики, має бути поряд зазначено з, ну, хто замовив цю рекламу, тобто там замовник. Також можна в пошуку Фейсбуку знайти таку інформацію, хто замовив, скільки, коли. Ми також відслідковували цю інформацію і, думаю, в подальшому маємо провести аналіз, чи дійсно всі кандидати замовляли цю інформацію. Ми знаємо, що також в мережі інтернет проводилась така кампанія серед активістів, що коли бачиш цю рекламу і там немає позначки, хто замовив цю рекламу, то треба було поскаржитися. І Facebook, ну, добре, вони реагували на це, і цю рекламу прибирали, і потім з'являлась така ж реклама, але вже від цього кандидата. Тобто тут теж можемо сказати, що активісти, ну, сприяли тому, що вибори стають більш чесними і прозорими. Пані Юлія згадала про чорний піар. Чи передбачена за це якась відповідальність і чи є якісь межі, які не можна переходити з точки зору законодавства? Є кримінальна відповідальність за це. І ми також в день тиші фіксували чорний піар проти деяких кандидатів. Таких не одного молодчика ми впіймали. Досить активно вони розклеювали, ну, але фактично люди встановлені, особи встановлені. На жаль, серед них є і неповнолітні, які до відповідальності не зможемо притягнути, ну, будемо старатися батьків притягнути до відповідальності. От. Але ще хочу сказати, що не тільки, скажімо так, в рекламі використовували неповнолітніх, також у нас були випадки, коли різного роду соціологічні служби їх використовували. Теж це не є нормально. Я розумію, що дитячий, мабуть, труд, він, дитяча праця, вона досить дешева, але і не треба її використовувати, тому що всі фактично випадки, де діти були, скажімо так, запрошувалися до виборчого процесу і за це отримували кошти, вони нами фіксувалися. Тому з цього приводу також хочу підтвердити, що дійсно компанія була більш така законна, при тому, що заяв та повідомлень було набагато більше, навіть, чим при президентських виборах. У нас було більше 800 заяв та повідомлень за час цієї кампанії. Це говорить про те, що люди більш свідомі, вони більше цікавляться законністю тих чи інших дій. Слава Богу, більшість з них не підтвердилася. Але те, що люди цікавляться, те, що є правова свідомість і бажання якось грати чесно,
в людей. Це є похвально. Ну, але вже далі тепер крок за політиками, які також би підтримали це бажання і внесли правильно ті всі зміни, які, яких не вистачає, і треба йти далі. Актуальність зміни законодавства, вона буде і в майбутньому. Ви згадали про дитячу працю. Власне, до кандидатів чи до політичних сил у цьому випадку передбачена адміністративна чи кримінальна відповідальність? Розумієте, ніхто не підтвердить, що там їх наняв якась політична сила і чи якийсь кандидат. Насправді вони наймалися а для чорного піару, б для якихось соціологічних. Я уточню цей питання. Насправді фіксувалися такі факти. Я неодноразово бачив, що, скажімо, так званих кубах, да, у палатках роздавали агітацію неповнолітніх. Це трошечки інакша ситуація. Вони не це волонтерські засади. Вони як волонтери можуть там стояти. Але ми розуміємо. Бути треба доказати, що там була оплата. Ну, це звичайно. Якщо вони вже порушили хоча б адміністративну відповідальність, у нас би було, тоді в нас є вже підстави з ними проводити роботу. Якщо ми бачимо, що вони виконують роботу, як так як соціологічне дослідження, окей, це є робота. Якщо ми говоримо про те, що штаби повинні агітувати виключно волонтерами, то навіть закон говорить про те, що вони волонтери. Перейдемо, власне, до дня голосування. Ви додати хотіли щось? Так, я хотіла додати, що це якраз є ще одною прогалиною законодавства, і ми всі знаємо, і ви зазначаєте так, це підтверджується, що люди зазвичай працюють за якусь винагороду, зазвичай це грошова винагорода, тобто отримують якусь готівку, не сплачують ні податки, кандидати звідкись беруть готівку, так? І в законі просто написано, що люди мають агітувати на волонтерських засадах. Чому саме на волонтерських? Де стільки береться волонтерів у нас саме в день виборів, в переддень виборів виборчої кампанії? Це не зрозуміло, так? Ну, ми знаємо, що в нас дуже розвинуте громадянське суспільство, але щоб люди настільки активно підтримували свої партії, ми цього навіть не можемо підтвердити. Тобто це також треба якось змінювати. Так, і тут знову ж таки політичні сили, вони виходять з цієї норми, тому що ну, є, ми теж фіксуємо роздачу коштів, але вони кажуть, та ні, це наші волонтери, і ось вони мають право їм компенсувати проїзд, там, харчування. Кажу, ну от ми вважаємо, там, от вони нам сказали, що от маршрутка коштує там 1000 гривень, умовно, вони потратили. От вони їздили цілий день, агітували там, і от 1000 гривень вони потратили, тому ми їм віддали, ми їм компенсували їхні затрати виключно на транспорт, їду. Звичайно, що ми розуміємо, як це довести, що це був підкуп, чи найманий працівник, це досить важко. Ну, не тільки ми маємо бути в цьому процесі, мають бути люди, які заявляють, наприклад, у нас є факт. Відкрите кримінальне провадження в Новомосковському районі, саме в Новомосковську, де ми маємо факт зливання інформації, от, відкриття тайни саме посадовою особою, тайне голосування, і це досить серйозна кримінальна відповідальність, але там є люди, які взяли на себе ініціативу, повідомили і допомогли нам доказати такий факт. Тому для того, щоб працювали закони, для того, щоб ті люди, які порушують закон, були притягнуті до відповідальності, має бути взаємодія суспільства, громадськості і правоохоронних органів. От коли буде, ми будемо працювати в єдиному напрямку, ми будемо думати одинаково і будемо мати однакові бажання, тоді, я думаю, ми разом спільно зможемо навести порядок. До речі, я ще хотіла вас перебити. Будь ласка, ще будь ласка. Підтвердити слова пана Володимира Романовича про те, що дійсно тільки за спільної роботи з поліцією і громадськості ми можемо робити якісь суттєві суспільні зміни, тому що от ми бачимо на прикладі останніх кампаній, коли кількість звернень громадян вона збільшується, і ми дякуємо поліції, що ви реагуєте на всі повідомлення, перевіряєте всі факти. Звісно, ми як громадянська мережа «Опора», ми розуміємо, що не все можна навіть довести, передати до суду, проте, ну і ми, звичайно, не по кожному з приводу звертаємось, так, але от громадяни набагато більше звертаються, ну, з тих питань, які вони вважають порушенням закону. І, ну, таким чином, я думаю, що, можливо, через одну-дві кампанії ми вже будемо бачити якісь суттєві зміни в цьому.
Давайте продовжимо думку. Да, власне, як ви станом на зараз оцінюєте співпрацю, питання до обох, між, скажімо, громадянським суспільством, між спостерігачами і поліцією? Наскільки поліція вас чує? Наскільки часто звертаються до вас спостерігачі, пані Юрія, будь ласка? Чи ви задоволені рівнем співпраці з правоохоронними органами? Звичайно, ми задоволені рівнем співпраці, хоча завжди є такий момент, хотілося б більшої взаємодії і співпраці, тому що деякі порушення ми дійсно... Так, деякі моменти ми дійсно вважаємо такими, що все ж таки їх можна довести і працювати далі, щоб попередити та уникнути аналогічних порушень. Що я маю на увазі? До прикладу, у нас один з найбільш частих випадків, коли ми звертаємося, це якраз розміщення агітації без вихідних даних. У нас є позитивні приклади в інших областях, коли через кілька моментів, коли фірма, яка розміщує ці білборди, вона отримувала адміністративні штрафи, вони, звичайно, не дуже великі, хоча їм дуже це не подобається, тому що їм треба мати, їхати до суду, там потім платити ці збори, штрафи і все таке інше. Тобто, купа неприємних моментів, і вони з цим не хочуть мати справу. Тому у нас був навіть такий курйозний випадок, коли одна з фірм, яка розміщує ці білборди, телефонувала до нашого центрального офісу і питала, чи можна розмістити такий плакат, чи не буде це порушенням, що до нас завтра не прийде поліція після того, як ми це розмістили. Тобто, якщо такі запобіжники ставити, то все ж таки можна до чогось прийти. Ще один такий приклад приведу. От ми знаємо, що вчора стався напад на нашого спостерігача, все обійшлось добре, і зі спостерігачем добре, і навіть з нападником все добре. Слава Богу. В якому сенсі добре все з нападником? Живий, здоровий. З нападником? Так. Тобто, я так розумію, що ви писали заяву якусь. Я хочу просто уточнити, це було, якщо я не помиляюсь, у будівлі районної ради Самарської, да? Тобто... Не Самарської, Соборної. Соборної, так. Що там відбулося? Як я знаю, там були не напади, а... Оскарблення, расизм таких журналістів, як це? Це скоріше пов'язано з особою нападника, тому що такі факти, про що я зараз розповім, вони трапляються, на жаль, дуже часто. І ми б також хотіли, щоб цьому якось запобігали. Щоб не тільки спостерігачі не дозволяли, до прикладу, робити якісь позначки в протоколах, про що якраз і зробив зауваження наш спостерігач. Тобто по всій території області ми фіксували подібні випадки. Ми робили фото-відео, так само, як і зробив цей спостерігач в Соборній районній раді. Хоча цей чоловік, нападник, він зреагував неадекватно на це зауваження, тому що, ймовірно, він все ж таки порушував закон. Саме в цей момент він не просто там щось виправляв там одну якусь букавку, можливо, він просто повністю прописував протокол, можливо, навіть у нього початка була, це треба з'ясовувати, не хочу розказувати про такі речі. Отже, коли він не помітив, що наш спостерігач записує, тобто його ймовірне правопорушення на відеокамеру, він сказав, що він припинив це записувати. Там виявились в цій районній раді також журналісти. Наш спостерігач сказав, що ось дивіться якраз те, про що ми розповідали вам. Тобто журналісти теж почали начебто намагатись це зізняти, і цей чоловік почав погрожувати і спостерігачу, і журналістам, там вдарив нашого спостерігача по нозі і забрав в нього мобільний телефон, на який він робив відеозапис. Хоча потім поліція втрутилась, взяли пояснення в обох, мій телефон повернули і все ж таки все залишилось добре. Проте чоловік в цьому курйоз, можна так сказати, трапився. Після цього приїхав ще один представник громадянської мережі «Опора» на місце подій. І знову трапився цей самий випадок. Він запитав, чому, що відбувалось. Це, знову ж таки, цьому голові комісії не сподобалось. Він також почав неадекватно себе поводити стосовно нашого і ще іншого представника. Так, пане Володимире, чи задоволені ви рівнем співпраці між громадськістю і поліцією на сьогоднішній день? Абсолютно. Хочу з кінця почну
продовження цього конфлікту, там відкрите кримінальне провадження і оцінку вже буде давати слідчі. А за якою статтею? Перешкоджання діяльності журналістам. Це більш тяжка стаття, і вже в рамках цієї статті можна буде... Це 183-я, здається. Здається, так. І там вже буде доказуватися, з якою метою, що мало на увазі, якщо будемо бачити, що були там десь спроби фальсифікації виборної документації. Це досить тяжка стаття, і в рамках цього розслідування можна буде ті всі факти встановлювати. Дійсно, якщо говорити про виборне законодавство, виборні процеси, є недосконалості. Поліція, ми ж не займаємося виборами кожного року. Слава Богу, ми виходимо в ритм, коли все рідше і рідше, і дай Бог, дійдемо до того, що ми будемо раз там в 5 років проводити вибори. І це абсолютно нормально, і ми до цього прагнемо. Це і для бюджету країни вигідно. Тому говорити про обізнаність поліцейських в виборчому законодавстві, я би говорив, що він досить низький, пов'язаний з тим, що дуже рідко стикаються з тими процесами. В той час, коли, наприклад, та ж сама громадська мережа «Опора», вони спеціалізуються, вивчають добре законодавство, хочуть його вивчити, значить, більш обізнані, ніж поліцейські. Тому у нас відбувається спільні тренінги. Ми звертаємося до опори, і вони проводять навчання для наших поліцейських. Тобто суспільство, громадське суспільство вчить поліцейських, яким чином. Є якісь певні нюанси. Знову ж таки, поліцейський вивчить цей закон, через 5 років щось помінялося, він не відслідковував, тому що він займався своєю роботою, в нього інша спеціалізація. І ті вибори, знову ж таки, були через 5 років, і його задача була 4 дні відстояти, охороняти бюлетні. Але його треба навчити. Йому треба розказати про деякі норми, про певні зміни, якогось інституту наставників, інституту, який би, скажімо так, це питання регулював, немає. І тут якраз роль громадського суспільства, якраз ми співпрацюємо в тому напрямку з опорою, дуже велика. Я вважаю, що, по-перше, і це роздаточні матеріали. Вони зробили такі гарні маленькі брошурки, які ми роздали кожному поліцейському. І він міг собі піддивитися свою шпаргалку, навіть останнє на парламентські вибори зробили з можливістю занотувати там якісь певні речі. Опора, приїжджаючи на дільниці, вони також тих поліцейських бачать, питаються, спілкуються. І я знаю, що поліцейські звертаються до спостерігачів. Наведу свій особистий приклад. У нас була агітація, проводив агітацію пан Саакашвілі зі своїм рухом нових сил. І один із спостерігачів опори мені зробив, звернув мою увагу на те, що от вони вийшли з банером, він не має вихідних даних. Я кажу, слухай, дивись, от прапор – це ж теж друкована продукція. Він каже, ні, прапор – це трошки інше. Це текстильне. А от банер – це агітація. Я кажу, от не знаю. Відкажу відверто, не знаю. Я не знаю і фізично я не можу зараз заборонити їм використовувати цей банер, бо я не впевнений, що це незаконно. Давай ми, для того, щоб я це зрозумів, ми від нього прийняли заяву, розглянули цю заяву, вивчили, чи є там порушення. Ну, знову ж таки, там двояка думка, і можливо, і неможливо. Знову ж таки, при певних обставинах це може бути, при певних обставинах це не буде агітація. Так, ну добре, що між вами є співпраця. На жаль, у нас вже не лишається часу. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з експерткою громадянської мережі «Опора» в Дніпропетровській області Юлією Лисенко та заступником начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Володимиром Богонісом. На все добре.